Активісти фонду «Автоволонтери.com.ua» та «Волонтери Прикарпаття» зібрали 2,5 тисячі євро на портативний апарат УЗД. Це мобільний універсальний сканер, що працює в парі з мобільним додатком. Перший такий придбаний портативний УЗД-сканер передали Коломийській центральній лікарні. Це, кажуть медики, допоможе розвантажити черги до УЗД-кабінетів. Наступний такий апарат, за словами волонтерів, закуплять для стабпункту на передовій. Перше, що тут перевага, це мобільність. Бачимо, що апарат всього-навсього, от він є, підключається бездротово до планшета, до телефона. Це любий лікар може взяти в кишеню, він мобільний, не треба возити з собою величезний УЗД-апарат або пацієнта до апарату. Це для ургенції, для оперативних втручань, де він необхідний, це дуже корисна річ. Цим методом ультразвукової мав би володіти кожен доктор, в принципі. Техніка постійно потребує оновлення. Кожен рік щось виходить нове з іншими можливостями. Якщо ця річ заміни великий ящик, це вже дуже позитивно. Це безпосередньо, може, чи швидка, чи на вулиці, чи в домашніх умовах можна зробити велике дослідження. Завітали до нашої центральної районної лікарні з черговим подарунком. Від них довший час була потреба в переносному сканері. І ми з нашими друзями, волонтери Галичини, зібрали величезну суму, як для волонтерських організацій. Знайшли цей датчик. І сьогодні, дякувати Богу, він є тут у нас, що відповідно покращить і надання медичної допомоги. Наші лікарі-діагности будуть більш мобільними. З цим датчиком можуть допомагати і на дому, в будь-якій палаті, в будь-якій місцевості. Це є F-16 в УЗД-діагностиці, так? Тобто, якщо ви всі пам'ятаєте датчик, апарат УЗД – це величезне обладнання, яке стоїть і багато важить. Відповідно, цей датчик – це маленький датчик по розміру телефона, під'єднується до телефона, дуже мобільний. Останнє слово в медицині, в діагностиці, і наша лікарня буде це мати. Дякуємо волонтерам, які долучилися. Це дуже крута історія. У нас у лікарні є 4 УЗД-кабінети, є стаціонарні УЗД-апарати і преміум-класу, але даний апарат, який передали нам волонтери, це є портативний апарат, який дуже потрібний для роботи круглодобової для лікарів, які пацієнтам, яким потребується, зробити УЗД в інших відділах. Як маємо з реанімації, хірургія для важких хворих, для лежачих. І про навантаження, то один кабінет на одного доктора приблизно в день 30%. У нас є постійні партнери, ми працюємо, це один з напрямків, це допомога обладнанням, ви знаєте, що ми допомагали лікарні з реабілітаційним обладнанням, з ліжками. Ну так, щоб в двох словах, щоб багато не розказувати, на протязі місяця 16 тонн медичної допомоги передано закладам Івано-Франківської області, не тільки Коломийської. Крім того, наш фонд разом з нашими партнерами з Норвегії ведемо таку програму по підтримці важко поранених наших хлопців по всій Україні. Є 3 лікарні, які ми забезпечуємо парентеральним харчуванням хлопцям, які знаходяться в край важкому стані. Кожного місяця ми відправляємо по запитах це харчування. Відповідно, це теж дуже крута історія.